У перші три дні запровадженого локдауну поліція виявила 261 порушення карантинних правил у регіоні. Від початку дії обмежень мобільні групи правоохоронців перевіряють роботу торговельних та розважальних закладів, контролюють наявність захисних масок у громадян у місцях загального користування. За незначні недоліки – попередження або профілактична бесіда. За більш серйозні порушення – адмінпротокол. Нагадаю, карантин зимових канікул у нашій країні введено з 8 по 24 січня. У цей період скасовані всі концерти, масові заходи, закриті спортклуби. Не працюють торговельно-розважальні центри, під замком школи та виші.